споруди Вінницької міської ради. А ліворуч від нас, там де ми бачимо візників і таку оживлену пішохідну ділянку, пішохідну зону, захід на набережну Європейську площу, до Вінницької вежі, до серця Вінниці, як ми називаємо цю територію. Прошу наступний слайд. Такий знову поворот назад, повернення назад. Ділянка Соборної в районі перехрестя сучасної вулиці Латинова. Ми ще не бачимо бібліотеки Тимирязєва, ми ще, яка мала би бути зараз поряд з нами ліворуч. Ми ще не бачимо фактично зони обласної ради, ми не бачимо готелю Савой, хоча вдалині вже відніється реальне училище, сучасний головний корпус торгово-економічного інституту. Ми бачимо, що Соборна набула, але, на жаль, передвоєнний час втратила бульварну зону. Зелену територію пішохідної ділянки, така своїдна вінницька стометрівка. Головне місце зустрічі прогулянок городян, місце ділових зустрічей городян на початку ХХ століття. Прошу наступний слайд. Безумовно, контекст ось цього поєднання, коли прибутковий будинок початку ХХ століття може жити поряд і поруч з конструктивістською спорудою державного банку, зараз реконструйованого від праворуч від нас. Споруда, яка, можливо, замірками вінничан сторічної, де мене абсолютно вписувалася в цей контекст. Але, як на мене, прошу знову ж таки наступний слайд, головна цінність Соборної у цьому поєднанні. В поєднанні споруд, які чітко показують тяглість історії нашої вулиці, 400-річну тяглість. Бо вулиця починається монастирями 17 століття. Посередині цієї вулиці є головні споруди Вінниці початку 20 століття, той самий готель Савой чи готель Франсуа, який ми бачимо на цій фотографії. І на тій же самій ділянці середини вулиці ми бачимо Вінницьку обласну раду, яка підкреслено хотіла демонструвати велич вулиці, велич радянської влади в місті, яка тепер є головним символом обласної влади, вже теперішньої української Вінниці. І сучасні торгово-розважальні центри, які також знаходяться на цій Соборній. Площі, які сформувалися зовсім нещодавно, власне, ми ще бачимо площу Леніна, яка згодом стане Майданом Незалежності. Це все формує унікальний вигляд вулиці Соборної.